сьогодні разом з генеральним прокурором за дорученням президента України, керівника офісу, приїхали сюди на місце трагедії. Наше найголовніше завдання разом з міською владою, обласною, звісно, було подивитися стан справ тут і разом з ДСНС. Їм величезне дякуємо, тому що дійсно ми тільки що проговорили, що розуміння у перші хвилини після трагедії було, що розбір завалів буде проходити не один день і не два, і не три, а реально тиждень, і може і більше. Ми на зараз розуміємо, що рятувальна операція, розбір завалів не закінчиться, поки не будуть знайдені тіла усіх загиблих. На зараз загинувших 40 осіб. Щодо травмованих осіб, є декілька тих, хто дійсно в важкому стані, серед них одна дитина. Головне зараз – це допомога усім, хто постраждав, тому що відселений фактично увесь будинок. І саме про це ми проговорювали. Декілька є варіантів, планів, як ми це зробимо. Найголовніше, що на зараз і місто, і область підготували багато місць для розташування тимчасово всіх сімей. Завдяки, можна сказати, душі наших усіх людей. Вони всі поїхали до своїх родичів, знайомих і так далі. Скористалися розселенням тільки 14 осіб. Але ми готові до розселення багатьох, декілька сот осіб. І це не проблема, і це можна збільшити цю кількість також. Надається вся необхідна допомога по тимчасовому закритті вікон, це ОСБ та плівка. Ми будемо і далі допомагати. Буде рішення і міської, і обласної влади щодо матеріальної допомоги усім сім'ям і загиблих, і усім, хто втратив своє житло і в кого постраждало житло. Ми розуміємо на зараз, що більше 200 квартир фактично зруйновані. І наше найголовніше завдання – розселити всіх людей і допомогти у відбудові цього будинку. Величезне дякую, я особисто пройшовся тільки що і у дворі будинку, і там бачив величезна кількість волонтерів і простих громадян, які допомагали. Я, чесно кажучи, народився тут поруч в будинку, спілкувався зі своєю мамою декілька днів тому, відразу після трагедії. Вона сама сказала, що половина будинку чоловіків просто побігли сюди допомагати розбирати завали. Ось і це і є Україна, і це і є українці. Коли ми один одному допомагаємо, і, чесно кажучи, я сьогодні з величезною подякою до усіх, хто тут допомагає, працює, і той, хто буде і відбудовувати будинок, і допомагати усім сім'ям.